останнє таке було понад 100 років тому. Нещодавно у Дніпрі зафіксували новий температурний рекорд – майже 24 градуси. Через теплу погоду активізувалися лускаті. Їх містяни помічають біля будинків. Відео публікують у соцмережах. Чи знають дніпряни, як діяти у разі зустрічі з плазунами? Зараз запитаємо. Тікатиму. Не трогайте, та й все. Хай живуть. Ну, жаль, я не думаю, трогати не треба, а змію обійти. А зустрічали? Ні. Ані не кусаються уже. Так тут парку не буває. Дітвора кричить, убігає. Там, ну що робити? Убігуть, вони самі убігають. Взагалі по житті на дачу бачили. А що робили? Нічого. Нічого. Утікали. Що робили? Тікали. Забирали дітей і тікали. Да, відходили подалі. Я всіх берегу, я ніколи нікого не вб'ю. Ну, пройду мимо і подожду ще, щоб ніхто його не обидів. Не то саме. Так я не зустрічаю, чесно говоря, вже. Поэтому... Не бачили ще в місті їх? Сьогодні? Ну, в этом году нет ще. А що будете робити, якщо раптом побачите? Та нічого не буду робити. Тікати буду. Ні, ну я не знаю, може якось палкою або... Ну, якось палкою треба його відкидати. Наверно, сообщить службу какую-нибудь. Ні, не знаю. А ви бачили їх уже цього? Ні. А якщо побачите, що зробити, як думаєте? Обійду стороною. Не знаю далі. Ну, мабуть, відійду в сторону, пусть він там живе далі, як йому заманеться. Він повзе своїми ділами. Якщо змія, то буду тікати і кричати. Я нікуди б не телефонувала б. Просто побіжите? Так.